Ну. Доброго здоров'я. Як спалося, Євці? Яке там спання, пане Ян? Пані так хропе по ночах. А я казав Євці, Ян яйко має добру постіль для неї. Пані не собі хропляти, ви будете спати в мене. Чи я давала привід до таких розмов? Я чесна жінка, пане Ян. То так, я знаю. І все-таки ви одинока, я вдівець. Та я звикла. І не страшно? Та чого там страшного? Та якось останнім часом щось не те. І відколи цигани стали коло Цаперува, все в мене на душі неспокій. Нині вночі чули? Свист з боку костьолу. Свист? Так, моцний свист, аж страх. Я заснути не міг. Вийшов у сад, а там дві тіні. Думаю, що то за мара? Тихенько підкрався, а вони щезли. Це ви, щоб не лякати мене. Хресту святий. То, певно, пан Ян трохи перебрали вчора оковити. Євцю, я ж не п'ю. Я знаю. А я нині їду до Львова. Ну і з Богом. Продам сметанку, молоко. Гроші будуть. Гроші? Хіба ж то ваші гроші, то гроші пані. Ей, я маю процент від того. То й що? Ну, можу купити Євці якісь подарунки. Хустинку чи коралі. Найкраще пан Ян купить собі доброго тютюну, бо той, що пан Ян палить, сильно смердючий. Смійся, смійся, тобі вже не 16 літ. От то-то я й кажу. І нащо такому солідному пахтяреві така перестара дівка? На! Ха!